Так, на театральному майдані в Тернополі розпочали урочистості до Дня захисників і захисниць України. Військовослужбовців, рятувальників та поліцейських нагородили медалями, нагрудними знаками та грамотами. Відзнаку від Тернопільської обласної ради за проявлену мужність у виконанні службових обов'язків та незламність у захисті державного суверенітету отримав Петро Зигман. До скорішої перемоги. Побратим Петро Кузняк каже, військовий отримав нагороду за порятунок побратима. Врятував він із офіцера з поля бою, з Кліщіївки. Він ще з одним побратимом його врятували. Дякуючи таким от солдатам, у нас і відстоювали Україну, відстоюємо. Офіцер обласного центру комплектування та соцпідтримки Федір Приступа отримав медаль від обласної військової адміністрації за службу Україні. Ця нагорода дуже багато важить для будь-кого з захисників, тому що вона відзначає повагу суспільства, то, що ми є і ми служимо народу України. Нагороди отримали 30 осіб. Також під час заходу погасили марку під покровом Богородиці. Її присвятили Дню захисників та захисниць України, що збігається зі святом покрови Пресвятої Богородиці. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.